Вітаю! Час новин на відкритому. У студії для вас працюють Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. Про головні події вівторка дивіться просто зараз. Поки не літатимуть, з 26 травня Україна припиняє авіасполучення з Білоруссю. Таке рішення ухвалив сьогодні на позачерговому засіданні уряд і доручив Мінінфраструктури, Державіаслужбі та Украероруху вжити для цього необхідних заходів. Українським авіакомпаніям заборонили виконувати польоти в повітряному просторі Білорусі. А Держприкордонслужба отримала доручення припинити оформлення пасажирів, які прямують з Білорусі або в Білорусь у митних пунктах аеропортів. Це реакція України на примусову посадку Мінська повітряного судна. Нагадаємо, 23 травня влада сусідньої країни змусила до екстреного приземлення літак авіакомпанії «Ryanair», що здійснював рейс Афіни – Вільнюс. За даними компанії, білоруські диспетчери повідомили про загрозу безпеці літака, його супроводжував винищувач. Після посадки авіалайнера влада Білорусі затримала опозиційного активіста Романа Протасевича, який перебував на борту. У той же час Рада ЄС заборонила білоруським компаніям літати в країни Європи. Президент України Володимир Зеленський підписав законопроєкт про ринок землі. Державну землю продаватимуть лише на аукціонах. Купувати чи продавати наділи можуть тільки українці. Глава держави заявив, віднині громади на місцях отримали у свою власність понад 2 мільйона гектар землі, а також можливість спрямовувати кошти від землекористування на свій розвиток. Нагадаємо, Верховна Рада 28 квітня у другому читанні та в цілому ухвалила закон про проведення земельної децентралізації. Він ключовий для проведення земельної реформи. Це закон, який прибирає у кабінетного чиновника функцію оформляти право на землю, яку він ніколи навіть у своєму житті не бачив. Який остаточно повертає громадам право розпоряджатися своїми землями. Нові є-сервіси та розвиток мережі ЦНАПів. Дніпропетровщина залишається лідером серед інших регіонів України. Зокрема, наша область – одна з найактивніших областей у сфері надання електронних послуг підприємцям. Цьогоріч майже 4,5 тисячі мешканців оформили свої ФОП онлайн. Це можна зробити за 10 хвилин через портал «Дія». Для цього потрібно авторизуватися на сайті та заповнити онлайн-форму. Наша область тримає пальму першості і в розбудові центрів адмінпослуг. У 2021 році в регіоні запрацювали ще 15 нових ЦНАПів та філій, 3 з них у сільських громадах. Загалом в нашій області 126 точок входу для громадян для отримання адміністративних послуг. Це і офіси ЦНАПу, і їх філії, і віддалені робочі місця, і мобільний центр надання, і так названі кейси для людей з обмеженими можливостями. І цьогоріч ще стане ще більше. Ми плануємо відкриття до кінця року ще 12 нових ЦНАПів. І розширюємо цю мережу, аби зробити адмінпослуги найбільш доступнішими для людей і для мешканців нашої великої області. Епідситуація з коронавірусом в Україні стабілізувалася. Про це заявили у Міністерстві охорони здоров'я України. Відсьогодні всі регіони перейшли до жовтої карантинної зони. Останньою помаранчеву зону залишила Донецька область. За інформацією МОЗ, у жодному регіоні не перевищено рівень госпіталізації хворих на COVID-19 і показник завантаженості ліжок з киснем. За минулу добу від ковіду одужали більш як 17 тисяч українців, тоді як нових випадків – 2608. Лідери за приростом хворих – столиця Запорізька, Львівська та Київська області, а також Дніпропетровська. У нашому регіоні за минулу добу зареєстрували 168 нових випадків коронавірусу, найбільше їх у Дніпрі, Кривому Розі та Павлограді. Вже з липня платити за вивіз сміття доведеться більше. Для мешканців багатоповерхівок вартість послуги зросте до 28 гривень 43 копійок з людини, а ось у приватному секторі – до 34 гривень 23 копійок. Загалом плату за послугу збільшили на 2 гривні 81 копійку з людини. У міськраді кажуть, за 9 років вартість захоронення відходів не змінювалася, натомість за цей час значно зростала.
зросла ціна паливно-мастильних матеріалів, ввели також екологічний податок. Тому з'явилася і необхідність збільшити комплексний тариф на вивезення та утилізацію сміття. Комплексний тариф, він складатиметься з тарифу на вивезення побутового сміття та тарифу на утилізацію. У 2018 році відбулося останнє підвищення тарифу комплексного, але ми підвищили цю складову, яка закладена в тариф за вивезення побутових відходів. І зроблю акцент на цьому, тариф на утилізацію не підвищувався з 2012 року. З травня в Україні діють нові правила отримання субсидій, тепер їх виплачуватимуть грошима. Кошти приходитимуть українцям на банківську картку або ж їх приноситимуть листоноші. Для цього людям треба переоформити документи, подати нові заяву та декларацію про доходи. Зробити це можна до 1 жовтня 2021-го. Папери можна відправити поштою, принести особисто до органів соцзахисту, оформити все онлайн на сайті Мінсоцполітики або ж звернутися до ЦНАПу. Як змінилися правила надання адресної допомоги та як на новацію відреагували люди? Дивіться далі в сюжеті. Кам'янчанка Валентина Павлівна на пенсії вже понад 30 років. Прийшла до ЦНАПу, щоб переоформити субсидію. Задля цього підготувала необхідні документи. До новації поставилася з розумінням. Каже, зібрала усі папери і прийшла до фахівців. Так воно і раніше, так декларації заповняли, заявлення. І зараз так само. У составі сім'ї. Все так, як і раніше було. А ось Антоніна Григорівна не дуже зраділа новим правилам. Розповідає, через обов'язкове надання декларації приходить до ЦНАПу вже другий день поспіль. Вчора прийшли, то справки не тут. Три часа просиділа з 12 до часу перерив, знову сидіти, а потім знову, скільки людей. Сьогодні хоч менше людей. Олена Сергіївна ж вирішила по-іншому. Аби не витрачати час у чергах, вже записалася на прийом до управління соцзахисту на 31 травня. Говорить, зараз прийшла подивитися, як правильно заповнити документи, щоб уникнути помилок. Я один раз оформила в 2007 году, здала всі документи, і от це до цього року я сюди приходила тільки інтересуватися, є в мене субсидії літні чи ні субсидії. З травня в Україні діють нові правила оформлення державної допомоги. Тепер її виплачуватимуть грошима. Таким чином в державі завершують процес монетизації житлових субсидій. В департаменті соціальної політики Кам'янської міськради кажуть, право на субсидію мають люди, які протягом року не робили великих покупок, виключення оплата медичних чи освітніх послуг, володіють однією неновою автівкою та мають невеликі депозити. Субсидія не призначається, якщо будь-хто із складу домогосподарства або член сім'ї особи із складу домогосподарства володіє транспортом, який з року випуску якого минуло менше 5 років, або володіє більше ніж одним транспортом, з року випуску якого минуло більше ніж 15 років. Якщо володіє більше ніж одним житлом. Раніше субсидії перепризначалися автоматично. Зараз людям потрібно написати заяву та надати декларацію про доходи. Але минулого тижня на засіданні Кабміну урядовці ухвалили додаткові зміни. В соцслужбах кажуть, вони ще більше мають спростити процес отримання допомоги деяким верствам населення. Потрібно звертатись тим людям, які мають безготівку. Їм треба буде подати заяву та декларацію в новій формі, яка затверджена Міністерством соціальної політики. Ті люди, які живуть в орендованому приміщенні, це у нас внутрішні переміщені особи, які знімають у нас. Запровадили урядовці іще деякі зміни. Планують збільшити список тих, хто може розраховувати на субсидію та змінити розмір депозиту, який не стане перешкодою для призначення державної допомоги на оплату комунальних послуг. Правда, поки невідомо, коли корективи набудуть чинності. Стас Коновалов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Ну і це поки всі новини на цю годину. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, вірте в краще і все буде добре.